Вітаю, з вами Дар'я Сімуцьна і новини телеканалу ЗЕТ. Далі про головні події цього дня. Ремонт за ремонтом у Шевченківському районі по вулиці Стефанова. Завершується реконструкція дороги. Підрядники кажуть, хоч сезон комунальних робіт і завершується, в планах ще чимало задач. Більше про благоустрій міста – далі в сюжеті. 11 година ранку, а роботи в Шевченківському районі в самому розпалі. Комунальники укладають новий асфальт на вулиці Стефанова. Роботи виконують за допомогою нової техніки. В райадміністрації зазначили, виконали вже половину від запланованого. В районі вже виконано середнім ремонтом більше 50 тисяч метрів квадратних доріг. Є ще у нас плани великі. На сьогодні ми знаходимося, зараз ми знаходимося на вулиці Стефанова. Закінчуються роботи по ремонту тисячі метрів квадратних. Завершити роботи планують ввечері. В цьому році комунальники закупили новий асфальтоукладник, фрезу та іншу техніку. Кажуть, завдяки цьому роботи проводять швидше та якісніше. З використанням цієї нової техніки асфальт укладывается, можно сказать, по новациям 21 века, да, совсем с учетом компьютерной диагностики площади. Загалом в Шевченківському районі ремонт вже виконали більш ніж на 80 об'єктах. Наступна дільниця, за яку візьмуться комунальники – дорога на вулиці Чарівній. Катерина Лук'янець, Дмитро Пришелець, телеканал ЗЕТ. Під час проведення ремонту дороги на вулиці Тюленіна комунальники також встановили нову зупинку. Проте невідомі вже розфарбували її різними малюнками та написами. За словами комунальників, найближчим часом зупинку відновлювати не будуть. Остановочний комплекс з устройством, получается, тротуарної плитки. Ну, як ви бачите, є у нас люди, які її іспортили ще на дорогі, на яку ще не ввели в експлуатацію. Не вийти, не зайти. Так мешканці будинку по вулиці Південна Українська кажуть про ганок біля своєї багатоповерхівки. Він вже декілька років потребує ремонту. Люди неодноразово зверталися в різні інстанції. Але вирішити питання поки що не вдалося. Яма та 5 зламаних сходинок. Так виглядає ганок біля цього будинку. Пенсіонерка Валентина Коваленка каже, дістатися до власної квартири – завдання непросте. Розповідає, ганок треба ремонтувати. Поки що жителі роблять це власними силами. Ми самі понемножку туди кирпичі бросали, забивали ці дірки, як-то хотіли підтримати. Але 2 роки тому назад ми вже зрозуміли, що самі ми нічого не зробимо і почали дзвонити 1580. З того часу вирішити питання не вдалося. Люди похилого віку, яких в будинку чимало, кажуть, бояться зайвий раз вийти на вулицю. Адже на ганку можна впасти та отримати травму. Декілька таких випадків вже були. Внутрі крильця пустота, ступеньки просідають. Були випадки травмування людей. Я сам не падав, побив ребра собі. З питанням, коли чекати мешканцям на ремонт ганку, ми звернулися до КП «Наше місто». Там кажуть, про проблему знають, обіцяють вирішити її найближчим часом. З наступного понеділка підрядна організація має вийти, осмітити, составити дефектний акт, і в течі 2-3 днів вони після осмічування повинні приступити вже до роботи. Ми постараємося, щоб це до того, коли випаде сніг, щоб цих ситуацій не було там. На це сподіваються і мешканці будинку. Як говорять самі, взимку під час ожеледиці сходинки, які ведуть до під'їзду, стануть ще небезпечнішими. Анна Кулькова, Юрій Поворознюк, Віталій Швець, телеканал ЗЕТ. В Запоріжжі з'являться нові трамваї. Їх збиратимуть прямо в нашому місті. В КП «Запоріжжелектротранс» вже працюють над першим вагоном. Наші журналісти відправили сюди депо і побачили, як проходить процес на власні очі. Як зібрати трамвай з нуля? Таємницю відкривають працівники «Запоріжжелектротрансу». Наприклад, в цьому цеху починають збирати колеса. Їх беруть зі старих вагонів, ремонтують та дефектують. 4 оси повністю підготовлюємо, ребята все роблять, знімають підшипники, дефектують всі комплектуючі, що будемо отримати нове. І з цих матеріалів будемо збирати 4 редуктора. Тобто це є перший етап для зборки тележок.
Далі робота починається вже на іншій ділянці. А у цьому цеху відбувається збірка двигунів. Процес цей довгий і може тривати близько місяця, кажуть працівники. Щоб зібрати один двигун, треба 100 робочих годин. Працює без перерви і слюсар Валерій Якимов. Як сам каже, роботу свою любить, тому що працює на користь міста. Робота така звичайна, не сильно складна, нормальна робота. Приходить двигатель, ми його розбираємо, робимо ремонт, знову збираємо, відправляємо для дальнейшої експлуатації в роботі. Після того, як колеса та двигуни відремонтовані, на візочок ставлять нову кабіну. Її чекають із Чехії. Вона буде виглядати ось так. Аналогічні трамваї вже купили в Києві та Одесі. В частности, в город Одессу ездили наши специалисты, тоже посмотрели, ознакомились, переняли кое-какой опыт. И что я еще хотел сказать, что экономия из городского бюджета с этого трамвая составит около 9 миллионов гривен. Так как этот трамвай выходит 6 миллионов, а новый трамвай это где-то 15 миллионов гривен. Перший новий вагон у Запоріжжі з'явиться вже наприкінці року. У 2017 році комунальники планують оновити ще 5 трамваїв. Костянтин Андрієв, Олег Стокольський, телеканал Z. Деталі ліфту, лічильники, металеві труби та кришки люків – це основні елементи, які зазвичай крадуть злодії з будинку. Жителі звертаються до комунальних служб з проханням встановити деталі, яких не вистачає. Як вирішують цю проблему комунальники, знає Катерина Філімонович. Цей ліфт знаходиться у будинку номер 28А по вулиці Компресорній. Підйомник не працює вже більше місяця. Причина – крадіжка одного із елементів ліфту. Оксана Мельниченко мешкає у цьому будинку. Щодня жінка підіймається на 9-й поверх пішки. Говорить, підйомник не працює більше місяця. Згадує, це не перша крадіжка деталей з ліфту. Зараз Оксана звернулася до диспетчерської служби з проханням полагодити підйомник. Так ми звертаємося все время на 1580, тут на 8-му теж жінка Марія Івановна, вона до депутатів підписи збирали за те, що у нас ліфт не працює. Зараз робітники фірми-підрядника відновлюють ліфт. Говорять, злочинці вкрали троси, на яких тримається підйомник. Зазначають, після відновлення відразу почнуть малий капітальний ремонт ліфту. Ми зараз будемо міняти ще основні троса, доповнительний трос безпечності і само купе. В райвідділку зазначають, злочинці діють в нічний час. Говорять, одного зі злодіїв вдалося заарештувати. Зараз ведеться слідство. Після завершення злочинці оберуть міру покарання. В основному на території Заводського району ворують електродвигателі, а також кабеля, які з'єднують ці двигателі з ліфтом. Тобто само хищення відбувається непосередньо з шахт ліфта. Дані конструкції мають дорогостоючу медну обмотку, яка впоследствии преступниками випарюється і продається на місця скупок металу. В заводській адміністрації говорять, всього потребують відновлення після крадіжок 37 ліфтів району. Зазначають, крадуть не лише деталі підйомників, а й кришки люків, лічильники, труби теплої водопостачання. Ми говоримо про те, що тільки плотна робота з нашою поліцією, з органом правопорядку. Необхідно усилювати це, підключатися і вирішувати ці питання. Зі своєї сторони ми готуємо обратно же депутатський запрос на сесію міського совету, щоб виділити денежні средства з бюджету на приобретення счетчиков теплової енергії. Щоб запобігти крадіжкам, мерії приймуть спеціальну програму охорони комунального майна. Ми будемо готувати програму щодо охорони підвальних приміщень. Це стосується не тільки опалювального сезону, це стосується не тільки приладів обліку чи там подачі теплової енергії. Це буде також стосуватися також нашого ліфтового господарства з виведенням сигналізації на пульти управління. Катерина Філімонович, Сергій Регада, телеканал Z. Правоохоронці розповіли деталі подвійного вбивства в Мелітополі. Надзвичайна подія сталася 23 жовтня о 3-й годині ночі. Біля місцевого кафе невідомі почали перестрілку. В результаті одна людина загинула на місці, ще одна померла по дорозі до лікарні, а двоє були поранені. Як розповіли правоохоронці, загиблі – жителі Грузії та Вірменії. Зараз прокуратура займається пошуком свідків та винних у події. У нас расследуется уголовное дело по этому поводу. Проводится огромное количество оперативно-розыскных мероприятий. Назвать виновных лиц мы не можем, пока им не будет предъявлена підозра.
Наркотики онлайн. Поліція викрила інтернет-магазин наркотичних речовин. Замовлення відправляли кур'єром в різні міста України, у тому числі і в Запоріжжя. Під час обшуку правоохоронці знайшли пігулки екстазі, метамфетаміну та інші наркотики. Вартість вилученого товару на чорному ринку сягає 500 тисяч гривень. Будьте уважні, останніми днями в соцмережах з'явилася інформація про шприци зараження ВІЛ. Їх нібито ховають в кінотеатрах, на дитячих майданчиках та у транспорті. Невідомі люди пишуть в інтернеті, що наштовхуються на отруєні голки. Втім, ця інформація неправдива, кажуть експерти. Такий міф існує вже багато років і немає під собою жодних фактів. Время от времени возникают такие и статьи, и так бы, ну, слух такой идет, да, что там то в клубе где-то тоже в каком-то году, я помню, была такая информация, кололи ВИЧ-инфицированные люди там зараженными шприцами. Ну, все это мифы, ну, на самом деле нет никаких, ну, живых, да, явных доказательств, фактов, да, тому, что есть. На своїй хвилі запорізькі активісти створили волонтерське радіо. Тризуб FM знаходиться на частоті 103,5. Воно віщає на території АТО, в ефірі звучить музика, історії про Україну та новини. На радіостанції, аналогів якої немає в Україні, побували наші кореспонденти. У нас грає Селін Діон. Ігор Лукашенко – один із засновників волонтерського радіо. Розповідає, така ідея виникла ще минулою зимою. Одного разу приїхав сюди до волонтерів. Вирішив послухати музику, включив радіо. Як з'ясувалось, на той час у селі Карлівка працювала лише одна радіостанція. І та не українська. Появилась ідея, ну, раз тут немає трансляції, може її можна зробити. От. Тобто ідея така появилась, і як би... Я предложил ее другим волонтерам, которые вот здесь вот обитают, скажем так, больше. Купили оборудование маломощное и сделали тестовую трансляцию. Все заработало. Ігор розповідає, Тризуб FM знаходиться на хвилі 103,5. Перед тим, як стартувати, активісти ретельно перевірили частоту та переконались, що вона вільна. Покриття радіо поки що невелике. Його можна почути у найближчих до Карлівки селах. Це радіо состоїть із музикального, українського і європейського контенту. Це новостні програми і програми, які... Ну, рассказывает историю про Украину, исторические факты про Украину, биография видатних украинских діячей, ну, то есть тем, чем мы маємо пишатися. У нас нету всех, скажем так, российских и пророссийских исполнителей, любых, которые поддерживают агрессию против Украины, войну, оправдывают каким-то образом, считая, что это там, заявляют, что это гражданская война и тому подобное. Ну, то есть не вдаваясь в вопросы. То есть у нас здесь нейтральные или украинские исполнители. Окрім Ігоря та Василя, над радіо працюють ще декілька волонтерів. Кажуть, беруться за цю роботу тільки, коли немає важливіших справ. Найближчим часом активісти мають намір збільшити покриття, зробити чіткий розклад виходу програм. Долучитися до цієї справи може кожен. З ідеями та пропозиціями можна звертатись через Фейсбук. Для цього слід зайти на сторінку Тризуб FM. Інна Гогой, Володимир Шот, телеканал Z. Тризуб в зоні АТО називається не лише радіостанція. Таку назву має, вже можна сказати, мережа пересувних стоматологій. Їх спеціально для бійців обладнали запорізькі волонтери. А ще відкрили у селі Карлівка стаціонарний кабінет. Як там все працює? Дивіться у сюжеті. У такому невеликому будинку знаходиться волонтерський стоматологічний кабінет. Працює тут і ось ця тендітна дівчина Галина. Вона приїжджає сюди вдруге. Сама живе у Київській області. Спочатку рідні не хотіли відпускати її на Донбас. Тепер просять дівчину лише про одне. Щоб мій телефон був рядышком. От де він, я не знаю на сьогоднішній момент. Якщо він дзвонить, значить я повинна відповісти, сказати, що зі мною все в порядку. Ребята, які виходять, улыбаються.
это приятно, потому что они мучаются зубной болью, зачастую они не могут вырваться неделю, две или три, они таких хомячками называют друг друга. Очень смешно это все выглядит, конечно, но приятно, что они выходят из кабинета, они улыбаются. Улыбаются, благодарят настолько искренне, что ну, ради этого, наверное, только едешь сюда. За день на прийом до медиків-волонтерів приходить чоловік 15-30. Цей стоматологічний кабінет – один на всю Карлівку. Лікарня, де раніше лікувались мешканці найближчих сіл, залишилась на території, яка не підконтрольна Україні. Місце населення ми знімаємо острий боль. Діток ми приймаємо всіх без виключення. Тобто дітки – це... Во сколько бы это ни было, летом, да, был случай, когда ребенка привезли 4:30 утра. Свого часу лікувався у цій стоматології. Він – 33-річний боєць 128-ї бригади із позивним «Псих». Потрапив у зону АТО під час 6-ї мобілізації. Тепер повертається додому, у Запоріжжя. Каже, везе із собою тільки спогади. Свіст снарядів не забуду ніколи. 122,2 мм. Міномет накрили нас. АГС і також... Стрілкотню ми не звертаємо увагу, звикли вже. Їду додому до сину. Сан Санич, жди, папа повертається. Для тих, хто продовжує триматися на передовій, волонтери обладнали 5 пересувних стоматологій. Виглядають вони приблизно ось так. Називаються «Тризуб». А це вже інший стоматологічний кабінет у Покровському військовому шпиталі. Волонтери сюди привезли сучасний рентгенологічний апарат. Місцеві лікарі кажуть, старому рентгену 34 роки. Він мав набагато менше функцій та можливостей. Сучасним ортопантомографом можуть користуватися як стоматологи, так і лори. Делает тот уровень диагностики, который до сегодняшнего дня мы здесь себе позволить не могли. То есть врач, стоматолог видит то, что он не может увидеть глазами, вот, то есть рентген. И он видит полную картину, полностью... Всі челюсті. Це дуже важливо при переломах. При переломах буваються зміщеннями. Це дуже важливо, коли в челюстно-ліцевому апараті, в зубочелюстній системі знаходяться осколки. Сам Ігор Ященко теж із Запоріжжя. Розповідає, раніше був приватним підприємцем, займався медичним обладнанням. Волонтерить у зоні АТО вже 1,5 року. Залишати передову Ігор Ященко, так само, як і Галина Гончар та інші волонтери, не збирається. Каже, має тут ще чимало справ. Побідіть в цій дурацькій війні і поїхати додому віддихати. Інна Гогой, Володимир Шот, телеканал ЗЕТ. Вікова історія. В цьому році газеті «Запорізька правда» виповнюється 99 років. Напередодні 100-річного ювілею колектив видання та українські митці започаткували марафон «Назустріч 100-річчю газети». Акція стартує на цьому тижні 3 листопада в музичному училищі імені Майбороди. Відбудеться святковий концерт, а 5 листопада – фестиваль юних талантів. В ньому братимуть участь вихованці інтернатів, переможці отримують сертифікати – що дадуть їм переваги при вступі в музичне училище. Я, як директор музикального училища, дуже заінтересований в тому, щоб подобних мероприятий було як можна більше у нас на території області, тому що це наші потенціальні абітурієнти, всі учасники фестивалю – це наше майбутнє. Дитяче самоврядування. В Запоріжжі відбувся 4-й позашкільний форум лідерів. На захід зібрались президенти шкіл та їх команди. Діти підготували тематичні танці та пісні. Організатори розповідають, це новий спосіб обміну думками та досвіду. В рамках заходу на учнів також чекають майстер-класи від викладачів та студентів місцевого університету. Виділено додатково 1 000 000 гривень для придбання дуже потужних музичних комплексів, які для позашкілля є знахідкою на сьогодні, для створення умов самореалізації дітей, які навчаються у системі позашкільної освіти міста Запоріжжя. Юні таланти. В Запоріжжі відбулася виставка робіт дітей позашкільних навчальних закладів. Свої наробки представили хлопчики та дівчатка з кожного району міста. Чим дивували діти, розповість Євгенія Вартій. Дівчаткам-близнюкам Софії та Віриниці Титаренки по 12 років. Вони з малку полюбляють малювати та створювати аплікації. Кажуть, займаються цим більше 3 років. На фестиваль привезли 7 робіт. Це мої картини, я їх зробила зі своєю сестрою. Це камінь. Ми
берем камни, разукрашиваем и делаем фон и наклеиваем. Одна работа где-то один день, несколько часов. Допомагає дівчатам створювати композиції їх керівник Ольга Миколаївна. Розповідає, особливо малеча полюбляє морську тематику. У нас было много морских камешков, они стали рассматривать, и многие камни напоминали какие-то фигурки, рыбки, там, птички. И девчонки стали придумывать композиции. Вот, первая композиция была «Моя семья». Там на фоне моря они сидят все. Участь у щорічному фестивалі взяли близько 30 вихованців різних творчих об'єднань та закладів. Приймають участь вихованці з 12 позашкільних навчальних закладів. Кожна дитина презентує свою персональну виставку. Якщо раніше це були окремі роботи, а зараз вже кожна дитина від 5 до 10 своїх робіт виставляє. Організатори фестивалю відзначають, на цьому зупинятися не збираються, вже планують нові заходи. А Вероніка та Софія Титаренко – ідея для нових робіт. Євгенія Верті, Сергій Регеда, телеканал «Зет». Це були всі новини цього дня. Завтра дивіться у прямій трансляції сесію міської ради. А о 14:00 – новини на телеканалі «Зет». З вами була Дар'я Сімутіна. На все добре.